26 лютого у Харкові в рамках вечора боксу чернігівський спортсмен вперше проводив шестирандовий бій, де виявився сильнішим за срібного призера України Тимура Балаєва. За словами Максима Вороніна, це перша зустріч спортсменів як на аматорській, так і на професійній арені. Під час підготовки до бою Максим аналізував спаринги Тимура у аматорських боях, а також останні зустрічі на професійних битвах. Мені показалось, що він був готовий ко мені, підготовився, теж, мабуть, смотрел відео, смотрел мої останні поєдинки, він працював передньою рукою, собственно, то, що і ожидалось, ми как бы предполагали, що буде така манера боя, і ми під неї готовились. То особо нічого корективи за 6 раундів він не внес, як працював, так і з першого по 6 раунд, просто оказались ми чуть з тренером хитрее і как бы своєю манерою нав'язали своє і виграли по очкам. Левая, вот так. Отвечай. Хорошо, еще. Хорошо. Еще. Левая разбивай. Не переставай. Вот так. Для Максима цей бій був дуже складний, як і усі попередні. З тієї причини, що виграти можна у першому раунді або ледь-ледь протриматися 6 раундів і витягти по очках. В боксі такого, я думаю, не можна так сказати, там легко було, тяжело. Кожен бой буде дуже на високому рівні, тому що осознанно виходити, наприклад, в ринг, драться з опитними, там же немає, наприклад, ребят там с улицы, которые не занимаются. Там в основном выходят против тебя люди, которые занимаются этим там всю свою жизнь, с самого детства пришли и как бы отдались этому виду спорта. Бій нашого спортсмена був головним боєм вечора і визнаний як найкращий і найтехнічніший поєдинок. Через місяць Максима чекає черговий бій на професійному рингу. А поки з наступного тижня почнеться тренування загальної фізичної підготовки.